Я на підкуп поставлюсь дуже погано. Дуже погано. Особисто я. Ну, я дочолював не одну виборчу кампанію там до 2007 року в нашій Україні, потім НУНС там юридичний, да, сегмент, потім в ударі, до, ну, поки я з нього не вийшов. І весь час моя робота була спрямована на боротьбу з підкупом, тому що я був в опозиції весь час. Да, і весь час опозиція боролася там з підкупом і з тим. От, з адмінресурсом там чи ще якимось втручанням несанкціонованим, називаємо там, у виборчий процес. Тобто, апріорі я до цього негативно відношуся. Там, хто б не підтримував, там Микитась, там, чи там провладний кандидат, як ви кажете, з ваших слів, чи ще хтось. Я його от особисто не знаю, але знаю от по забудові на Слобідки. Да? Ну, я знаю, там мої колишні однопартійці там активно борються з цим, там Наталя Новак, там. О, Віктор Чумак, по-моєму, ще хтось. Ну, тобто там, де забудовується схили Дніпра, там скандальна забудова була. О, я до цього негативно відношуся, до такої діяльності. О, по-іншому я його не знаю. Тобто в житті не зустрічався, характеристику не складу, тому що людини не знаю. І офіційно не підтверджу, що він є провладним кандидатом, тому що таким, ну, він і не є на сьогодні. І по-друге, навіть по тим, ну, домислам чи слухам, як ви кажете, я до них не маю ніякого відношення, бо я не партійний, я позапартійний. Я входжу в фракцію, але до жодної партії не належу.